гаряча вода, пар іде. Ось температура 60 градусів. Тут максимально можна на 70 поставити. Все працює. Таких бойлерів у м'ясному павільйоні Олександрійського центрального ринку встановили 7. Тут подбали про санітарію і про умови зберігання м'яса. Раніше ми продавали м'ясо на прилавках. Воно зберігалося при плюсовій температурі високій, а це негативно для м'яса. Зараз м'ясо зберігається в холодильнику, там правильна температура, тобто від 0 до плюс 6 м'ясо потрібно зберігати при такій температурі. Після капітального ремонту приміщення повністю оновили. На роботи витратили понад 3 мільйони гривень. Це кошти комунального підприємства. Якщо брати безпосередньо саме конкретно ремонт цього павільйону, то ми ні звідки коштів додатково не отримали. Там ні з міського, ні з обласного, ні з державних бюджетів, нічого. Це всі ті кошти, які ми заробили на нашому підприємстві. Тут облаштували 36 робочих місць. Кожна має двометрову холодильну вітрину, металевий стіл з нержавіючої сталі, сумкотримач і електронні ваги. Зміни відчули і покупці. Інтер'єр помінявся. Дуже гарно. Дуже гарно, і обслуговування краще стало. І продавці, їм стало краще працювати, тобто вони краще стали ставитись до покупців. Краще і комфортніше, і їм, і нам. Підприємці платять за послуги 150 гривень в день. До речі, ремонт – це не єдине оновлення в павільйоні. Минулого року торговцям почали видавати чеки. Приносять у нас чеки, ми хранимо. Ці чеки ми поначалу, як нам тільки почали їх видавати, для нас це була радість, це для нас була гордість, що у нас чеки є, і нам видають. І всі ці гроші йдуть через касу, йдуть в ринок. Нічого не прибільшилося. Людини за такі послуги, ви мене вибачте, чи працювати в свинарнику і платити копійки, чи платити, я не скажу, що це космічна сума. Це не космічна сума, ця оплата цього достойна. Оплата здійснюється за встановленими міськвиконкомом тарифами. Ніяких жодних там оренд додаткових, як намагалися наші недруги спекулювати на цих темах, нічого цього немає. Тобто це все надає підприємство і це все входить в цей тариф, який затверджений міськвиконкомом. Для комфортної роботи взимку місця, де стоять продавці, обладнали теплою підлогою. Подбали навіть про декор. Можу з певністю заявити, що такий в Україні єдиний такого рівня по його оснащеності, по його потужності. Тому в Олександрії в черговий раз є чим пишатися. Да. Тепер все сучасно, цивільно, європейського рівня, зразку. Тому прямуємо до нового рівня, який було задекларовано. Міському голові велика дяка за те, що він розділив мої бачення, ми знайшли консенсус і от вибудували таку стратегію, все це реалізували. Да. Міськвиконкому, депутатам. Зараз у павільйоні планують облаштувати ще одне робоче місце, адже бажаючих працювати в таких умовах вистачає. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СІБІН.